Півмільйона наразі не потрібно. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у великому інтерв'ю «Українформу» розповів, що після перегляду внутрішніх ресурсів та уточнення бойового складу ЗСУ військове керівництво дійшло висновку, що наразі немає потреби у мобілізації 500 тисяч українців. Сирський висловив сподівання, що Генштаб матиме достатньо людей, здатних захищати батьківщину, бо більше йдеться не лише про мобілізованих. Головнокомандувач заявив, що зараз є багато добровольців, і це не перебільшення. Він також нагадав, що громадяни, які долучаються у військо в рамках мобілізації, не одразу потрапляють на фронт. Щодо ситуації на самій передовій, то Сирський дав зрозуміти, що ЗСУ не тільки стоять в обороні, але й кожного дня просуваються вперед. І останнім часом кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених. Утім, головком наголосив, що нашій армії гостро бракує зброї. Росіяни вже значно наростили активність авіації і масово застосовують авіабомби, які руйнують українські позиції. Нині перевага ворога по випущених боєприпасах, за словами Сирського, становить співвідношення близько 6 до 1. А тому Україні, за словами головкома, зараз вкрай необхідно отримати від західних партнерів більшу кількість боєприпасів, засобів ППО і, головне, ракет до них. Ціль росіян будь-якою ціною вийти на кордони Донецької та Луганської областей і потіснити ЗСУ на лівому березі Дніпра у Запорізькій області. Згадав Сирський і про Харків. За словами головнокомандувача ЗСУ, якщо росіяни таки рушать на Харків знову, він стане для них фатальним містом. Не оминув генерал і ситуацію на морі. Головнокомандувач заявив, що українська армія і надалі буде нищити російський флот, а тому на росіян в Чорному та Азовському морях чекає ще багато сюрпризів. Щодо лютневих подій в Авдіївці, то Олександр Сирський розповів, що вихід з міста був логічним і правильним кроком. На жаль, під час відведення сил з Авдіївки 25 українських військових потрапили в російський полон. Росіян же потрапило в наш полон аж 95. І на завершення головнокомандувача ЗСУ запитали про його призначення і про попередника на цій посаді Валерія Залужного. Так Сирський зазначив, що військові не коментують накази, вони їх виконують. За його словами, якщо президент прийняв таке рішення, значить на це було вагомі причини. Валерію Залужному Сирський побажав успіху на новій і дуже відповідальній посаді. Настав час поговорити про падіння Києва. З такою заявою у світ вийшов шотландський оглядач Ієн Мартін для видавництва «The Times». Подальший сценарій війни для України взагалі неприпустимий, але його відкидати повністю не можна. Існує загроза, що в липні 24-го року російські війська знову можуть опинитися під Києвом, а президент України Володимир Зеленський знову звернеться до країн Заходу з проханням не вивозити його, а надати необхідні українській армії боєприпаси, щоб битися з ворогом. За його словами, всупереч поширеній думці, що війна в Україні – це вічний заморожений конфлікт, на лінії фронту точиться гостра боротьба, та існує реальний ризик того, що українські сили будуть відкинуті. А все може статися через затримку західної допомоги, особливо допомоги із США. На цьому почав наголошувати і сам Зеленський. Дячний за все Сполученим Штатам, безумовно, але системи Patriot, які знаходяться у нас, ці системи прийшли не з Сполучених Штатів. Ось чому так необхідна постійна допомога для України та без затримок, бо ж наступними можуть бути країни ЄС та НАТО. Він не зупиниться на Україні, він не зупиниться на жертвах в Україні, він буде кидати і своїх людей на смерть, і інші держави тощо. І втягне НАТО в війну, він втягне обов'язково, і американські солдати, я точно вам кажу, що є велика загроза, що потім американські солдати будуть вимушені захищати країни НАТО. Про це наголошує як Зеленський, так і Єн Мартін. Автор зауважує, у разі поразки наступною ціллю російського диктатора Володимира Путіна можуть стати країни Європи. Уряди, які найбільше підтримують Україну, явно стурбовані можливістю найгірших сценаріїв. Це видно і, наприклад, по Макрону, який відчув небезпеку і намагається скерувати Захід до більш силового підходу. Колумніст також нагадав, що можливі й інші сценарії, окрім військової поразки України. До прикладу, в Росії може відбутися державний переворот, або Дональд Трамп у разі перемоги на виборах у США може спробувати нав'язати припинення вогню та де-факто змусити Україну капітулювати. А як вам такий сценарій? Пишіть свої думки у коментарях та не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Для нас це дуже важливо.
Зараз я розкажу вам історію, яка може бути лауреатом Оскара. На Закарпатті працівники ТЦК відвезли чоловіка до кордону і затримали як ухилянта. Такого ви навіть у кіно не побачите. Розповідаю, жителя Дніпропетровщини Андрія Козюру мобілізували до лав ЗСУ просто з потяга на Закарпатті. За його словами, місцеві ТЦК винайшли нові методи з мобілізації громадян. Їх вивозять на кордон і затримують як ухилянтів. Нібито за те, що перебувають у розшуку. До мене підійшли четверо, почали розмовляти. Одразу дуже агресивно, з криками, настійливо вимагаючи документи. Викликали наряд поліції, і я показав їм свої папери. Тут раптом виявилося, що я у розшуку в якогось із ТЦК. Затриманого разом з його товаришем, якого теж схопили та закували в кайданки, доправили до місцевого відділку поліції. Там склали протокол про затримання, нібито за порушення військовозобов'язаним правил військового обліку. Товариш не значився у базах та відмовлявся підписувати будь-які документи. Щойно я вийшов за двері. Скрутили, вирвали з рук телефона, заштовхали до автівки. Доправили до Воловецького ТЦК. Там я спілкувався з якимись незрозумілими для мене людьми. Пропонували щось підписати, але я відмовився. За 3 години мене знову заштовхали до авто. Відвезли на флюорографію, а потім вирішили чомусь відпустити. Про тебе подзвонили, сказали, треба випускати. Ми тут усі приносимо вибачення, зараз тебе підвеземо у зворотному напрямку. Я тоді не зрозумів, що відбувається. На вулиці було темно, чоловіка кудись повезли. Потім випустили на вулицю з машини, але там його чекав сюрприз. З телефона все видалено, сім-карток немає. І там його затримали співробітники Держприкордонслужби у 800 метрах від державного кордону. Саме туди його підвезли співробітники ТЦК. Десь за 10 хвилин з лісу вийшли інші 5 чи 6 прикордонників. Мене сфотографували, зробили фото, вдягнувши жилета. Я стою із обличчям долі, поряд собака, типове фото ухилянта зі зведення Держприкордонслужби. А тоді забрали до камери, де протримали до ранку. Пригоди тривали загалом ще понад добу. Поліція знову затримала чоловіка і разом з іншими такими ж затриманими доправила до Ужгорода. Один зі співробітників Ужгородського ТЦК заявив, ми змушені діяти трошки незаконно, щоб до нас Ня не прийшла. Через 2 доби він вже їхав в якості новобранця до навчальної частини ЗСУ. Закарпатський ОТЦК так прокоментував випадок з Андрієм Козюрою. Останнім часом почастішали випадки, коли особи, які ухиляються від свого конституційного обов'язку захисту держави, використовують ЗМІ та соціальні мережі для поширення неправдивої інформації щодо діяльності службовців ТЦК та соціальної підтримки. І все це з єдиною метою вибілити себе в очах суспільства за допомогою образа жертви. І це реальна історія життя. Журналісти вже звернулися до Ужгородського ТЦК за коментарем з приводу цієї історії. Там їм сказали, що утримуються від офіційних коментарів. Дивно, якби було все прозоро, від коментарів би не відмовлялися. Слідкуємо за цією дивною операцією від ТЦК надалі. Тому підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, щоб нічого не пропустити.